Життя старостинських округів та казначейські питання в Луцькій громаді виявились для депутатки свідомих Алена Точій не настільки цікавими, як міська стоматологія. Звіт очільниці стоматполіклініки затягнувся на понад годину. Чому така прискіплива увага саме до цього закладу? Далі. 9 питань, які обговорювали понад 3 години. На порядку денному постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я та освіти у Луцькій міській раді звітували старости старостинських округів, начальниця управління Державної казначейської служби України у місті Луцьку Наталя Медунецька. Проте жваве обговорення розпочалось з 8-го питання, коли до слова запросили Любов Яковчук, яка менше року очолює Луцьку стоматполіклініку. Директорка повідомила, що попри важкий час для країни, медустанова планує розвиватись надалі. На жаль, безкоштовно пролікувати усіх охочих пільговиків неможливо. Потрібно бути мешканцем громади. Ми діємо за двома програмами. Це здоров'я мешканців Луцької міської територіальної громади. І ми не можемо, наприклад, до нас не відноситься, а він прийшов і ми його лікуємо. Ми ці кошти використаємо за місяць, а далі що нам робити ще 11 місяців, розумієте? Якби нам виділяли дуже багато, ми всім надавали би такі послуги. Депутатка Алена Точій до звіту Любові Яковчук мала ряд своїх попередньо підготовлених питань. Від закупленого пального, терміну придатності антисептиків до кадрових рішень у закладі. Атмосфера в колективі стоматполіклініки чомусь неабияк турбує депутатку. Скільки вас сьогодні до вашого приходу до мікрому було до ГАН виписано в колективі і скільки з вашим приходом до ГАН в колективі? До ГАНи в нас виписується по мірі поступлення якоїсь проблеми. Чи збільшились, чи зменшились, я не можу сказати. Виписуються вони переважно людям, які порушують внутрішній трудовий розпорядок або посадову свою інструкцію. Оплата тільки в касі. Які були такі випадки, що ви давали Любов Анатольовну до ГАНи? Гроші взяли? Були такі, гроші брали. Що мова далі? Це взагалі потрібно давати кримінальне провадження, відкривати. Коли проходить пацієнт... І поки я не дала пару доган, за гроші, як була муніципальна каса, я дала пару доган і сказала, друга догана піде ж по статті. І тільки це є важелем впливу на те, що людина перестала брати в карман. І в мене всі підписані, стоматологи під тим, що візьмеш в карман, будеш мати кримінальну відповідальність, будеш мати догану. Медична комісія, яка мала б вирішувати проблеми громади, більше години займалась з'ясуванням стосунків свідомої депутатки з очільницею стоматполіклініки. Я запитала керівника все, про що я хотіла запитати. Все. Ні, ви запитували дуже ще про свої особисті питання. Через те, що це було особисте. Було написано про особисте. Я її запитала про особисте. А чому от стільки часу? А чому? Вас... Бо я ж вам сказала, робота в мене чому? Така, що я запитую, чому, так? Більше години часу. Вас не цікавило стільки, не виникало питань не до Ліни? Дивіться, мене цікавило питання і до Ліни Вікторівни, яка якби прийшла і доповіла саме за моїм зверненням. І скільки запитань було до Ліни Вікторівни, наприклад, і чому така особлива увага до дивіться, ще раз сказала, на комісії я саме розказала, чому саме стільки питань і чому саме така увага. Медична комісія, яка повинна займатися вирішенням конструктивних питань та поліпшення життя мешканців громади, перетворилась на платформу для з'ясування особистих питань. Чи варто настільки відстоювати інтереси екс-працівників, які своє робоче місце використовували в обхід каси, теж питання риторичне. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.